Доброго дня, мене звати Саша, це фрізер барбершоп в Вінниці. До нас сьогодні завітав Андрій. Ми сьогодні з ним будемо стригти таку цікаву класичну стрижечку. Акцентуємо всю увагу на потилиці і чуть витягнемо лице. Ну що, вперед? Ми з вами дійшли до верхньої зони. Зараз будемо пристригати всю стрижечку пенькатом. Зробимо легеньку асиметрію, щоб виділити пробор. Пробор сам ми не будемо вибривати. Всім привіт! З вами Дмитро, і зараз ми будемо виконувати укладку засобом сувого сіту. Беремо пасту, рівномірно наносимо на ладоні і починаємо робити укладку. Ось що у нас вийшло. Є. І ось наша стрижка пішла до завершення. Будемо укладати глиною блюберць.